Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як почати і продовжувати читати Біблію. Для того, щоб почати, нам спершу треба Біблія, як би банально це не звучало. Можливо, вам хтось вже її подарував, або ви можете її придбати чи завантажити безкоштовно на свій телефон, планшет чи комп'ютер. По-друге, я б звернув би вашу увагу на переклад, адже є більш старі переклади та нові, які більш сучасніші та зрозуміліші для нас. Адже мова постійно розвивається, і наше сприйняття теж. Я б взагалі порадив би вам сучасний переклад українською. Він, мені здається, один з найкращих. По-третє, якщо ви зовсім не читали Біблію, я порадив би вам починати з Нового Заповіту, а вже потім переходити до Старого. Адже саме в Новому описується життя Ісуса Христа і що Він зробив для нас. А також написані поради, як жити так, щоб бути щасливим і отримати вічне життя. Четверте, починайте читати. Але візьміть собі за правило читати не більше, ніж один розділ на день. Випрацьовуйте в собі звичку щоденного читання Біблії, адже це саме та книга, яка буде змінювати ваше життя і ближче познайомитись з Богом. І остання порада. Краще мало, але кожного дня, ніж багато, але раз на місяць чи на рік. Адже, як каже Слово Боже, що віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Нехай Бог благословить вас в читанні Біблії.